Вітаю вас, шановні українці та гості мого каналу. Я минулого разу вам демонстрував Fuji серії Range. Якщо ви думаєте, що це все, не вгадали. Оці я демонстрував, там двієчку, четвірку, шостку. Але є ще серія невеличка. Але я спеціально обрав, щоб їх окремо вам продемонструвати. Ну, по-перше, щоб не затягувати відео. І ще дві касетки із серії ренджиків мають своє місце для окремого відосу. Так що, друзі, давайте перейдемо і не будемо затягувати. І ось, друзі, перед вами саме ці дві касетки, які я відложив окремо для окремого огляду. Чому? Ну, тому що, по-перше, перші, що я демонстрував 2, 4, 6, це був все ж таки перший тип стрічки. А ось ці, це вже у мене це другий тип, а це четвертий тип, друзі. Я думаю, що вони заслуговують на окремий огляд. Хоча, ніби здавалося, що ось ця касетка не повинна входити в цю серію, але ж тут хоч написано, що Super Range. Немає, звісно, в неї індексу ні 2, ні 4, ні 6, але я вважаю, що вона має повне право доєднатися до тої невеличкої колекції. Ну і перше, давайте розпочнемо саме з цієї Fuji касет, серія Range. Не просто четвірочка, а 4X. Ось так, друзі. Ну, по-перше, якщо ви помітили, так, вони всі в мене давно, як то кажуть, з тих пір, як я їх отримав, вони всі почищені, помиті, боксики поліровані. Бачите, як гарно все виглядає. Все чудово. Мають фактично ідеальний стан. Ну, треба, і побавитися. Класичний бокс від Fuji з такими, бачите, великими хрестиками. Так, ну це у нас менш з цього зараз цікавить. Ось така. Це у нас японський ринок все ж таки. На що вказує оці всі написульки. Бачите? У нас таким розворотом, таким високим бортом. І плюс ще ось такий розворот. До речі, записано тут James Last, ще й кращі треки його. І повірте, записано настільки чудово, що ні, я не хочу стирати. Так що, але трішечки на одній стороні в кінці трішки місця є. Я думаю, що має вистачити нам на калібровочку. Хоча я в цій касеті навіть не сумніваюся, що вона пройде калібровку. Так, ну добре, що все олівцем підписано. Ну і звісно, що рекламують ось такий олівець. Я маю ось такий. Набагато зручніше. От. Так що, друзі, будемо зараз все роздивлятись і перевіряти. Класичний вигляд, який ви бачите, краще стали бачити. Так, олівець ніби стер, але трішечки навіть проглядається. Але це не страшно. Можна дотерти. Вибачайте, вже давно я не той самий Орел, такий дальнозоркий. Вже мусиш носити биноклі. От. Класичний дизайн прес-форми самої. Ми звикли такі бачити. До речі, якщо не помиляюся, саме з цих касет успадкували всім відомі SNC касетки, HQ, якщо не помиляюсь, HQ. Ось вони взяли звідси. Там, звісно, немає відбитку Japan, там голе місце просто залишили, але прес-форма аналогічна. Десь от звідкись і пішло. Так, ну, серійний номер у нас є.
Це ж теж касети, до речі, 77 рік. І зараз ми побачимо. Так, якщо я правильно здогадуюсь, сімка, да, саме остання цифра сімка. Але деколи, до речі, бувають не настільки великі серійні номери. Модельний ряд 1977 року. Так, що ж то означає той X? Ну, звісно, X вони відокремили, що це другий тип. Так, і тут у нас, що там, моль 4 дБ, так. А далі ви натиснули на паузу і можете перекласти, друзі. І так важко його розгледіти. Так, ну і давайте оглянемо стрічечку. Так, ну, рідний ракордик такий, трішечки молочний і зеленкувата така подушечка. Все як має бути по фіншую. І опс, і чорненька стрічка. Але вона має не зовсім такого чорного кольору, а все ж таки трохи якийсь такий світліший відтінок має. Скоріше за все, це, якщо не помиляюся, в ці роки ж, вроді би, почали кобальт, так, виробляти. Кобальт, з додаванням кобальту стрічки. І я думаю, що тут якраз і є ось цей додавання того кобальту. Хрому вже, а до речі, да, запаху хрому нема, значить тут не хром використовується, а все ж таки кобальт. Так, друзі, ну це от у нас така перша. Вона, бачите, в мене в ідеальному стані. Просто в чудовому для колекції. Ідеальний варіант, скажімо так. Ну і наступна у нас ось цей Super Range Metal Tape. Виглядає вона трішечки інакше, друзі. Давайте ось так. Ну, бокс стабільно той самий. Навіть нічого. Ну, тут бачите, що відбиточок Фудзі. Так, до речі, а на цій є. А чомусь от на цій нема. А от на цій є. Відбиток є. Що це Фудзі? Не знаю, з чим то пов'язано, можливо, на преміальних стало такий відбиточок робити. Не знаю. Так, ну, бачите, вона мала би бути з розворотом, і вона є, але заклеєна. Так, що у нас тут? Записано у нас кращі треки композиції Бетховена. Тут класична музика. На одній стороні я все ж таки в кінці знайшов чистеньке місце. І можна нам калібрнути і навіть залишиться місце трошечки щось записати, друзі. Вся ось така от J-карта в золоті. Подивіться, як воно переливається. Я не знаю, камера все ж таки не настільки передає. Ні, ну є трошечки. Да, ви бачите, що вона золота. Повністю золота. Так, Fujifilms. Ну, все як має бути. Оце касетка по фіншую. Але шкода, да, проклеєна. Добре. Яка вже є. Ну і офігезний, я б сказав би, дизайн. Це вже трішечки він відрізняється, хоча теж модельний ряд 77 рік. Так, а що у нас там? До речі, от, про що я казав. Дуже коротенький. 4 символа. І тут, що ж там у нас? Якийсь там є D, 3 і 0. Так, можливо, навіть не 77, хоча модельний ряд, да, 77, якщо по нулику тако, ну, можливо, 80-й рік зроблено. Металізована наліпка, яка виглядає просто перфекто. Ну, клас. І оцей от відбиток Фудзі касет. Оця сторона навіть не хотілося б туди клеїти якісь наліпки, тому що так це все набагато круче виглядає. Так, розборна. Так, це вже добре. Касета розборна. 90 хвилин хронометраж. 90 хвилин металу.
друзі. Ось цю, звісно, ми стрічку зараз, бачите, подушечка така ж сама зеленкувата, і ракорд такий же ж, як і має бути. Трошечки молочний. І просто чорна, як смола, стрічка, друзі. Чорна, як смола. От давайте я вам покажу, як можна порівняти. Бачите, другого типу кобальт, він світліший. На фоні чорного, як смола, металу, то ця ніби здається взагалі якимось першим типом. Ферумом. Ну, не ферік, а перший тип все ж таки. Але да, ми знаємо, що тут кобальт і метал. Подивіться, які кольори. Ну і поліровка, звісно, на металі набагато круче. Просто дзеркало, друзі. Так, ну і що ж. Давайте тепер перейдемо і спробуємо калібрнути ці чудові касетки. Я все ж таки сподіваюся, вони вижили до цього часу. Друзі, знайшов якраз от в кінці вільного місця, там його небагато. І спробуємо встигнути калібранути 4Х. Так. Починаємо. Ну, от, як завжди, біаса не вистачає, але витягнути, воно все, фактично, бачите, ми не встигли. Витягнути, звісно, можна. Касета, я думаю, що дожила до наших часів, друзі, і це маленький буквально шматочок в кінці касети місце. З другого боку, взагалі, там все впритул до рекорда записано, так що, друзі, сорян, що ось так от вийшло. А зараз ми перейдемо до металу. Так, ну і прийшла черга до цього металу. Друзі, я зараз натисну на паузу і знайду в кінці вільне місце. Якщо ви зі мною тут не дивилися, як це все робиться. Пауза. І так, знайшов місце, звідки можна почати калібрування. І... Ну, як завжди, звісно, не дотягують. Старість, не радість. Так от. О, дивіться, друзі. Трішечки. Ось так. Додати. Ну, бачите, в кінці касети, звісно, трішечки пригає. Ну, більш-менш, дивіться. Ось так. Тепер спробуємо щось записати сюди. Запис пішов і трек.
Що я можу сказати з приводу цієї касети? Чудова касета. Навіть трішечки по високих частотах вона задирає. Ну, це все або лишається так, або можна калібратор еквалайзера використати і підігнати більш-менш до ідеалу. Але я би, в принципі, записував весь шумодавом, тому що рівень шуму все ж таки є. Ось. Але за рахунок того, що все-таки вона піднімає високі частоти, якраз буде гармонійно звучати, вімкнути Dolby B, і буде чудово. Ідеальна касетка, я б сказав би. Ну, звісно, це ж 77 рік. Чому б і ні? Ці пенсіонери ще можуть, в принципі, пожити нормально, достойно. Так, друзі. Ну, ось такий сьогодні був невеличкий ролик. Я думаю, що не дуже затягнув в порівнянні з минулим, де було двічка, четвірка і шостка. І трошечки, мені здається, трохи затягнулося, бо по парі якраз в саме раз. Ось так, друзі. Прямо, бачите. Ну що ж, ставте вподобайки, пишіть коментарики. Буду радий змістовним коментарям, немаленьким. І підпишіться, хто не зробив. Бо дивитися відео без підписки, друзі, це не добре. Зробіть мені приємно. Поставте тако там підписатися і дзвіночок натисніть. Будете повідомлення отримати про наступні ролики. Ну і на цьому, думаю, все, друзі. Ще раз, давайте полюбуємося. І на все добре, друзі. Слава Україні!